Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Зможуть працювати та відвідувати різні заклади під час карантину. У Кабміні обговорюють пільги для вакцинованих українців у випадку чергового локдауну. Врятувати не вдалося. В обласній дитячій лікарні помер 4-річний хлопчик, який травмувався, послизнувшись у фонтані. Перезавантаження. В Апостолівській школі на фініші реконструкція найстарішого навчального корпусу. Хто куди, а води – на лижі. У Дніпрі медійники відклали ручки, диктофони й камери та взяли участь у змаганнях з воднолижного спорту. І про це та інше більш детально. Матері хлопчика, який помер, травмувавшись у сквері Прибережної, загрожує тюрма. Нагадаємо, трагедія сталася 24 липня у Дніпрі. Дитина з батьками гуляла поблизу водограю. В якийсь момент малюк заліз у воду, але послизнувся і впав на одну із труб. Швидка терміново доправила дитину до обласної дитячої лікарні. Хлопця моментально поклали на операційний стіл, але врятувати не вдалося. За даним фактом, поліція відкрила два кримінальні провадження – нещасний випадок та злісне невиконання батьківських обов'язків. Матері загрожує від 2 до 5 років за ґратами. При поступлении состояние ребенка уже было критическим, то есть он находился в состоянии сильнейшего шока, он сразу же был заинтубирован, ему начала проводиться искусственная вентиляция легкая, массивная легких, массивная кардиотоническая, вазопрессорная поддержка. С одной стороны, это механическое повреждение в результате падения на саму трубу, это повреждение промежности. Кроме этого, второй механизм был, это гидроудар от самой струи фонтана, и были повреждения множества внутренних органов. И на протяжении 8 часов ребенок находился в операционной, хирурги пытались все это скомпенсировать. У Дніпрі затримали підозрюваних у замаху на життя громадської активістки Наталії Шункулової. Амур Ніжньодніпровський суд обрав їм запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, 15 липня на 37-річну жінку в під'їзді її будинку напали двоє невідомих та сильно її побили. Згодом правоохоронці встановили, до нападу причетні двоє чоловіків – 28 та 36 років. Першого підозрюваного затримали 22 липня. А наступного дня й іншого нападника. Він переховувався від правоохоронців у сусідній Запорізькій області. За даним фактом відкрите кримінальне провадження з кваліфікацією замах на вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Торгували статусом учасника бойових дій. На цьому Служба безпеки України спіймала посадовців одного з військових гарнізонів Дніпропетровщини. За документами, вони відправляли військових до зони проведення операції об'єднаних сил, але фактично ті залишались на місцях постійної дислокації. Коштувала така послуга 10 тисяч гривень. Попередньо незаконна схема діяла з жовтня 2020 року, і за цей час послугами зловмисників встигли скористатися декілька десятків людей. В межах кримінального провадження чиновнику організатора схеми повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення причетності інших осіб до вчинення зазначеного правопорушення. Викриття корупційної схеми здійснювалося спільно зі співробітниками Територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Полтава за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. У Дніпрі оновили гімназію номер 33 у Кривому Розі. Відкрили активний парк, а для всіх повнолітніх мешканців регіону стала доступною вакцинація від COVID-19. Про це під час публічного звіту розповіла заступниця очільника Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб. Крім того, зараз тривають ремонти в Апостолівській, Лихівській, Петропавлівській та Сурсько-Литовській школах. А для вчителів Дніпропетровщини до нового навчального року придбають понад 5 тисяч ноутбуків. На це держава виділила 80 мільйонів гривень. Ще 25 мільйонів виділять громади.
В Україні втілюють ще один соціальний проєкт «Активні парки. Локації здорової України». Його ініціював президент України Володимир Зеленський. На Дніпропетровщині минулого тижня ми відкрили першу таку локацію. Її облаштували у Кривому Розі в парку Гагаріна. Установили шведську стінку, гімнастичні бруси, прикладену лавку для динамічних вправ. Все устаткування має свої QR-коди. Просто зі смартфону можна переглянути відеоуроки з різними вправами від зірок українського спорту. Зокрема, реконструкція Апостолівської школи номер 3 вже на фініші. Це масштабне перетворення перше в історії закладу. Будівля має 3 корпуси, об'єднані переходами. 2 вже відремонтували, нині триває модернізація корпусу 30-х років. Зараз підрядники працюють над внутрішнім оздобленням, осучаснюють класні кімнати, кабінет фізики, вчительську їдальню. Шпаклюють, фарбують, кладуть кахель та порівнюють підлогу. На 80% готовий вже й харчоблок. Впорядковують територію навколо навчального закладу, там встановлюють новий паркан, на задньому подвір'ї кладуть тротуарну плитку та готують територію під фруктовий сад. Пізніше встановлять 3 спортивні майданчики. Реконструкція найстарішої школи міста – це дуже файна ідея, тому що діти, які зараз вже будуть йти до школи, малі діти, вони будуть бачити тільки найкраще, будуть бачити нову школу, різнокольорові класи. Це дуже класно. Я вже 8 років відучилася і пам'ятаю стару школу, але не скажу, що було погано. 2 корпуси вже мають сучасні, яскраві, комфортні класи для учнів. Наразі триває робота у 3-му корпусі, найстаршому з них, який був побудований ще у 30-х роках минулого століття. 560 дітей, які ждуть, чекають з нетерпінням 1 вересня, значить, щоб пройти і побачити оздоблену територію, значить, побачити відремонтовані класи. Ну, так повинно бути. Значить, дитина, коли навчається в комфортних умовах, звісно, що результати набагато кращі. Мікс вакцин. У Мінохорони здоров'я готують дозвіл на змішування різних препаратів, якими щеплять проти COVID-19. У відомстві кажуть, такі рішення ухвалюються, спираючись на міжнародні дослідження, рекомендації виробників вакцин і аналізу аналогічного досвіду інших держав. Вивчивши питання, Національна технічна група експертів з питань імунізації рекомендувала дозволити мікшування ліків, але при чіткому дотриманні певних умов. Зокрема, йдеться про можливість введення другої дози Комірнаті Pfizer після першої дози Moderna, якщо немає можливості закінчити вакцинацію цим препаратом. Крім того, якщо в людини була важка алергічна реакція організму на першу дозу AstraZeneca, дозволять ввести другу дозу Комірнаті за рішенням лікаря. Преференції для імунізованих українців, які зробили щеплення від коронавірусу, матимуть пільги під час посиленого карантину. Про це заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Каже, це питання зараз обговорюють у Кабміні. Внутрішній ковід-сертифікат можна буде згенерувати через застосунок Дія. Він підтверджуватиме факт вакцинації. І якщо в країні знов запровадять жорсткі обмеження, підприємства, які матимуть вакцинованих співробітників, зможуть працювати і обслуговувати імунізованих клієнтів. На сьогодні ж в Україні вже вакцинувалися більш ніж 3 мільйони людей. Запрацював центр масової вакцинації і в Кам'янському в Україні стартував вже 5-й етап загальноукраїнської імунізації. Тож щеплення можуть зробити всі охочі від 18 років. Процедура швидка та безпечна, твердять медики. З першими відвідувачами центру поспілкувалися і наші журналісти. З самого ранку у центрі черга людей. Тут і літні люди, і молодь. Приходять родинами та у перервах між роботою. Спочатку охочі зробити щеплення реєструються. При собі потрібно мати паспорт та пам'ятати прізвище сімейного лікаря. Жодних направлень не потрібно. Потім огляд у лікаря, а далі перша доза Pfizer-у. Хтось до приходу у центр сумнівався, а хтось дуже цього чекав. Страшновато, ну і заболіти страшно. Куча болячок, так, тому як-то вирішилася все-таки на вакцинацию. Я считаю, это большое достижение на нас,
что мы сделаем прививки. И в первую очередь, я считаю, должны ответственно к этому отнестись и сделать прививки. Еще два дні місто отримує нову партію вакцини. Перша склала 200 доз. Чиновники ж запевнили, якщо охочих буде більше, то труднощів не виникне. Загалом на сьогодні імунізувалися 8% кам'янчан. Як одинарною дозою, так і подвійною. Ми вакцинувалися і AstraZeneca, CovidShield, і CoronaVac, китайський, Pfizer. Вчора ми почали, ще є американська вакцина Moderna. Її нам дають для вакцинації організованого населення. Тому кожна людина може або звернутися до сімейного лікаря з питанням, де вакцинуватися. Сама процедура щеплення займає не більше хвилини. Проводять її медики міської лікарні номер 3. Вони одні з перших у місті пройшли відповідне навчання. Кожному вакцинованому після уколу настанова. Спостерігати за температурою. Після щеплення люди півгодини чекають, знаходяться під наглядом лікаря. Серед протипоказань, зазначають у центрі, лише хвороба. Всього за одну годину встигли вакцинувати майже сотню людей. Ні страшно, ні больно. Працюють швидко, все добре. Я давно вирішила, законопослушний громадянин, потрібно зробити, знаєш, потрібно зробити. В міському департаменті охорони здоров'я стверджують, у Кам'янському значно знизився рівень захворюваності на ковід. Це усе результат злагодженої роботи міської влади та медиків. Це все-таки доказує те, що той метод боротьби з коронавірусом, який ми зараз використовуємо, він ефективний. Наша ковідна лікарня, сьома, яка була до недавнього часу повністю перепрофільована для боротьби і для лікування пацієнтів з коронавірусною хворобою, зараз в зв'язку з значним зменшенням кількості хворих, вона частково перепрофільована. Якщо раніше було 425 ліжок, сьогодні це 170 ліжок. Перший міський центр масової вакцинації працює без вихідних з 10 до 15 години за адресою проспект Свободи, 36, у приміщенні територіального центру Заводського району. Крім цього, продовжують роботу і два стаціонарні пункти щеплень у центрах медико-санітарної допомоги на лівому та правому берегах, а також одна мобільна група. Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Від сьогодні Португалія відкрила в'їзд для українців, але тимчасово. Дозвіл, повідомляють у Міністерстві закордонних справ України, діятиме до 8 серпня. Головні вимоги – наявність дійсного електронного або паперового ковід-сертифікату. Довідка з негативним результатом ПЛР-тесту, що зроблений за 72 години до подорожі, та дослідження на антитіла, проведені не більше, ніж за 48 годин. Громадянам України також дозволили в'їзд на Мадейру та Азорські острови, втім, зазначають, в українському МЗС рішення можуть скасувати в будь-який момент. Відкрилася для українських туристів і Франція. За рекомендацією Ради ЄС, тамтешній уряд вніс Україну до списку так званих «зелених держав». Це означає, що тепер Франція відкрита для будь-яких подорожей. Щоб перетнути кордон, мандрівникам треба пред'явити один з трьох документів. Негативний ПЛР-тест, зроблений не більше, ніж за 72 години до в'їзду, тест на антитіла, зроблений за 24 години до в'їзду, або сертифікат про імунізацію однією з вакцин, визнаних Європейським агентством лікарських засобів. У переліку Pfizer, Moderna, AstraZeneca, CovidShield і Janssen. На Дніпропетровщині вже зібрали перший 1 мільйон тонн ранніх зернових, майже 680 тисяч тонн пшениці та понад 370 тисяч тонн ячменю. У розпалі косовиця й на ланах одного з провідних українських агрохолдингів КСДЖ Агро. Там зазначають, у 2021-му врожайність озимих культур перевищує середні показники останніх 5 років. Якщо раніше з гектара збирали 3 тонни ранніх зернових, то цьогоріч – до 5. Про ці та інші здобутки компанії голова ради директорів КСДЖ «Агро» Сергій Касьянов розказав на брифінгу, на який завітали ЗМІ з різних куточків України. Більше у наступному сюжеті. У хазяйствах КСДЖ «Агро» жнивують ранні зернові на площі 9 тисяч гектарів. Зокрема, озима пшениця зібрана на 20% полів, а озимий ячмінь вже скосили повністю. Цей рік дуже благоприятний для ранніх зернових. Влаги було достатньо весною, і в маї, і в июні, навіть більше, ніж достатньо. Тому те, що ми чекали, урожай ми отримали, навіть він у нас, скажімо так, рекордний по відношенню до останніх 5 років. Тому в районі 45 тисяч тонн.
Наразі поля вже готують до посіву озимого рапсу. У КСЖ «Агро» кажуть, планують стати до робіт на початку серпня. Запланована площа під посів рапса в цьому році у нас складає 1600 гектар. На сьогоднішній день готова такої площі, підготовлена вже практично 400 гектар. От, і продовжуємо готувати. Сроки оптимальні для посіву от практично з 1 августа при наличі влаги будемо починати. Цьогоріч КСЖ «Агро» збільшив земельний банк на більш ніж 1000 гектарів за рахунок оренди паїв у Херсонській області. Які сільгоспкультури вирощуватимуть на ділянках в агрохолдингу, поки що визначаються. Наразі компанія орендує майже 25 тисяч гектарів землі. За 2020-й сплатила пайщикам більш ніж 21 мільйон гривень. В цьому році ми теж значительно повищаємо виплати по орендній платі процентів на 25 по відношенню до минулого року. От. І прежде всего ми працюємо над тим, щоб там, де ми орендуємо, над сохраненням нашого банку. Ще один пріоритет КСЖ «Агро» – покращення якості свинини. До кінця 2021-го агрохолдинг планує оновити майже 30% поголів'я свиней за рахунок канадської генетики. Це має збільшити приріст поросят, поліпшити характеристики стада та смак м'яса. Наразі на комплексі, що у Ниві Трудовій Криворізького району, до 60 тисяч паць. Вирощують їх в умовах, максимально наближених до домашніх, кажуть на фермі. Годують подрібненим зерном з вітамінами та мінералами. Для кращого росту навіть створюють комфортний мікроклімат у приміщенні. На корпусі працює орошення, називається шторма. Воно знижує температуру на 2-3 градуси. Летом жара очень, 30 градусов, 32 на корпусах у нас, 27-25, что дает улучшение и на отход поросят, и на среднесуточный привес. Відбірну свинину упаковують у Дніпрі. Наразі агрохолдинг запустив власне виробництво фасованої свинини. На вакуумній лінії за кілька секунд пакують до 9 кілограмів м'яса, а за зміну – до 20 тонн. Потім свинину поставляють у торговельні мережі регіону. Данная линия, она может упаковывать абсолютно все виды полуфабрикатов, как с костью, так и без кости. Супермаркеты делают заявки в основном, в основе своей, это крупнокусковые полуфабрикаты. На данный момент мы занимаемся линией разработки маринованных полуфабрикатов. За рік компанія реалізує майже 110 тисяч тонн свинини. Це практично 50% всього виробництва в регіоні. У задумах КСЖ «Агро» розширитися за межі України. За словами очільника агрохолдингу Сергія Касьянова, виробництво свинини планують організувати в Казахстані. Основними ринками збуту будуть азіатські країни. Інвестують у проєкт і швейцарці. Валентина Максимович, Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Олександр Вернигуров. Open News, телеканал «Відкритий».Спритність, сила та витримка. У Дніпрі пройшов другий чемпіонат патрульної поліції зі стронгмену. 75 учасників з різних областей України змагалися у 5 дисциплінах. Яка команда виборола звання найсильнішої, розкажуть журналісти «Відкритого». Силачі у погонах зібралися на набережні Дніпра на вихідних. Тут пройшов другий чемпіонат зі стронгмену серед патрульних поліцейських. За звання найсильніших боролися 27 команд з різних областей України. Своїми враженнями після першої вправи ділиться патрульний з Херсону. Ощущення класне, круто. Я ж говорю, музика, мотивація, от повністю заряджає. Атмосфера дуже хороша. Готувалися, да. Були ті тренування. Тобто основна база – це пауерліфтинг, силові рухи. Патрульні понад рік наполегливо готувалися до чемпіонату, регулярно виконуючи силові вправи і стираючи у кров руки. Загалом на чемпіонаті було 5 дисциплін. Учасники піднімали 80-кілограмову колоду, переносили залізні валізи та змагалися на швидкість у естафетах. У естафеті з результатом 40 секунд перемогла команда Дніпропетровщини. Результатом, да, доволі поки. На цьому пораженні поки показали тільки
какие хотели. Думали, чуть-чуть быстрее будет, но этим результатом тоже довольны. Чемпіонат зі стронгмену серед українських поліцейських пройшов вдруге. Вперше патрульні помірялися силами у 2019 році в Запоріжжі. Тоді впевнену перемогу здобула команда Дніпропетровщини. Саме тому наступні змагання пройшли у Дніпрі. Попередньо було проведено відбір. Попередньо найкращі з кожної області зараз можуть бути представлені тут. Тобто тут ми вже бачимо тих атлетів, які готові до боротьби на всеукраїнському рівні. За боротьбу атлетів стежили члени журі з Федерації стронгмену. Приїхав підтримати учасників і володар титулу «Найсильніша людина світу» 2004 року Василь Вірастюк. За його словами, все було як на звичайних змаганнях. Єдина відмінність – вага, яку піднімали поліцейські. Ми, звісно, враховуємо той момент, що хлопці, патрульні поліцейські, вони все ж таки не професійні атлети, і тому зробили таку корекцію. Програма завжди складається за принципом таким, що повинно працювати усе тіло, абсолютно усі м'язи, і представлені бути усі прояви людської сили. І швидкість, і витривалість. Цьогоріч перемогу на чемпіонаті зі стронгмену знов здобули патрульні з Дніпропетровської області Андрій Халіп і Олег Козуненко. Друге місце виборола команда з Чернігівської області, а третє – з Луганщини. Дар'я Пшиша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Хто куди, а ми на лижі. У Дніпрі представники ЗМІ відклали ручки, диктофони й камери та долучилися до спартакіади з воднолижного спорту. За Кубок Дракоші боролися 15 різних медіа, від сайтів до телеканалів. Організувало змагання регіональне відділення НСЖУ. Там, зазначають, перегони з цього виду спорту серед медіа вперше не тільки в регіоні, а й в Україні. Драйв, енергія та дух перемоги – такі емоції вирували на воді журналістів. Лісти відкритого не тільки зафільмували їх на камеру, а ще й відчули їх на собі. Більше у Лади Донець. Для більшості журналістів, які стали учасниками спартакіади, це перше знайомство з водними лижами. Проте настрій у всіх бойовий. Перший крок – екіпірування. Медійники одягають шолом, жилет і стають на лижі. Далі – обов'язковий інструктаж. Тяжело? Ні. Отлично. От якщо ви от так будете робити, то це буде... Головне у змаганнях на водних лижах – якомога довше протриматися на воді. У кожного з учасників по три спроби. В кожній треба проїхати по три кола. Валентина з телеканалу «Відкритий» стояла на лижах, та й то звичайних, ще у дитинстві. Але стартує впевнено. Меня потянуло на втором круге и, в общем, сильно потянуло на повороте, и поэтому я упала. А так бы я еще на второй пошла. Уже на какой-то момент ты понимаешь, как себя там контролировать, как держать правильно. И, в общем, и все получается. Володимир – оператор телеканалу «Відкритого». Перед стартом розповідав, мріяв приїхати хоча б декілька метрів, а вийшло ціле коло. Обалденно! Дуже круто, але незабуваємо відчуття. У кожній команді по три учасники. Третьою від відкритого стала журналістка та ведуча Руслана Козиряцька. Вона теж новачок. Моя кар'єра водної лижниці закінчилась, так і не розпочавшись, тому що я тричі впала практично на старті. Я думала, що в принципі це буде так точно, як з лижами звичайними, але по воді виявилося складніше їхати, ніж по снігу. Перший став на водні лижі і менеджер з реклами 34-го телеканалу Олексій Іванов. Але попри це, з першої спроби пройшов одразу три кола акваторії Дніпра. Я люблю все, що нове, все, що цікаве в спорті. І взагалі, в принципі, це новий опит, треба завжди старатися його отримати. Не розраховувала на приз і журналістка місцевого інтернет-видання Інна Суботіна. Каже, прийшла спілкуватися з колегами та за новими емоціями. Перший раз сьогодні, враження чудесне. Я професіональний плавець, тому від води я отримую удовольствие. Організатори змагань розповідають, вже багато років на Дніпропетровщині проходить журналістська спартакіада з різних видів спорту. Цьогоріч вирішили розширити перелік і додали змагання на водних лижах. Кажуть, це перші водні перегони серед медійників у світі. І сьогодні ми провели, мабуть, перше змагання в Україні, Європі, в світі по воднолижному спорту і вейкбордингу, щоб приобщити наших журналістів, прежде всего, к красивому виду спорту і обратити увагу жителів Дніпра і нашого обласного центру к тому, що прекрасна акваторія Дніпра, яка може бути до кінця
знают люди, как ее использовать. У Федерації воднолижного спорту України говорять, цей спорт у Дніпрі дуже популярний. Тепер його симпатики і серед місцевих журналістів. Можна бігати, можна пригати, можна робити все, що угодно. Но водні лижи літом – це прекрасно. Це вода, це воздух, хороше настроєння. Ну і взагалі це естетично і красиво. Переможців змагань на водних лижах визначили у командних та індивідуальних заліках. Бронзу у жінок здобула наша Валентина Максимович. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».Помірно спекотно, з можливими короткочасними опадами. Таку погоду на останній тиждень липня прогнозують синоптики мешканцям Дніпропетровщини. Температура в день 25-30 градусів, вночі від 15 до 20 градусів з позначкою плюс. Вітер 7-12 метрів за секунду, ймовірні й дощі. Після них ночі будуть прохолодними, даючи можливість людям таки відпочити від виснажливої денної спеки. Що ж до серпня, то останній місяць літа традиційно найтепліше, говорять у гідрометеоцентрі. Але аномального підвищення температури, як, приміром, торік, не передбачають. 9-30 у зв'язку з проходженням атмосферних фронтів можуть пройти невеликі короткочасні дощі. Про їх ймовірність ми повідомимо більш завчасно, за 1-2 доби. Зазвичай такі дощі зливового характеру супроводжуються грозами. За прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура серпня очікується 23, при нормі 21,9, тобто на майже на градус вище норми. І кількість опадів 33, при нормі 43. Тобто сухий спекотний серпень нас очікує. На цьому в мене поки все. Насолоджуйтесь екватором літа і більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву інформацію, не зволікайте і телефонуйте на нашу гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.